Пончики прикрашені шоколадною крихтою, різними допінгами та присипкою. Діти-переселенці самостійно працювали над декором солодких пончиків. Крім цього, юні кухарі спробували зліпити вареники та пиріжки. Все це в рамках майстер-класу, організованого волонтерами молодіжного парламенту Кременчука спільно з рестораном «Велес». Молодіжний парламент Кременчука спільно з міською владою продовжує проведення творчих майстер-класів. І цього тижня у нас наповнений новинками, тому сьогодні на запрошення Тетяни Шаховцевої ми завітали на кулінарний майстер-клас. Подібний ми в кулінарний саме майстер-клас проводимо вперше. Раніше проводили шоколадом, різноманітні інші, але сьогодні такий вперше. І по обличчям дітей бачимо, що він прийшов на ура. Дякуємо родині Шаховцевої за таку можливість і запросити дітей саме на такий захід. Діти з задоволенням вчилися у кухарів ресторану, ліпили пиріжки та вареники, вигадували власний креативний декор для пончиків. Вони залюбки занурилися у кулінарну атмосферу і хотіли зробити якомога більше всього. В общем, мне нравится готовить. И когда готовишь, можно загадывать желания, как мне сказали, и они исполнятся. Я думала, я загадала себе велосипед, но никому не вслух. Пончики мне так нравятся, я люблю все. Я хочу научиться делать пончики и сделать когда-нибудь рулет мясной. Я люблю делать борщ и суп, потому что я с мамой всегда ей помогаю. Кулінарні майстер-класи для дітей-переселенців будуть проводити і надалі, вже з іншими смаколиками. Сьогодні ми проводили майстер-клас з діточками по декору пончиків, вироблення пиріжків, ватрушок та вареничків українських з сиром. Закладали в варенички сюрпризи. Діточкам сподобалося, вони скаштували їх і пообіцяли, що прийдуть ще до нас. Є побажання зробити ще майстер-клас з піци, ну і з інших смаколиків. Дякуємо волонтерам молодіжного парламенту Кременчука та небайдужим кременчужанам, що навіть у такий складний час знаходять можливість відволікти дітей від жахливих обставин в Україні та навчити малечу чомусь корисному. Марія Бердаєва, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.